вчитися, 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 це весело. Вчитися, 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 цікаво. Вчитися, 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 ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Привіт! Мене звати Оля. Минулого разу ми дізналися, як виглядають хмари і як ми можемо їх розрізняти. Сьогодні я розповім, як вони виникають і звідки беруться опади. Для того нам спершу потрібно пригадати, що вода має кілька агрегатних станів. Що лід – це вода. Вода в рідкому вигляді – це теж вода. І пара, яка піднімається зверху вашої кастрюлі на кухні – це теж є водою. Для того, щоб зрозуміти краще, звідки беруться опади і як утворюються хмари, ми з вами проведемо невеличкий, але дуже простий експеримент. Для того вам знадобиться якась посудина, можливо, це банка, можливо, це склянка, куди ви зможете набрати теплої води. Не обов'язково гарячої, не обов'язково, щоб вона парувала. Якщо вона буде просто тепла, то дослід буде проходити повільніше і, відповідно, він буде більш наочнішим. Ми додаємо десь до половини нашу посудину води. Можна й менше. У мене, бачите, вода достатньо тепла, тому стінки одразу ж запотіли. Отже, і нам знадобиться щось, що стане кришкою. Це може бути металева кришечка, може бути, як в мене, скельце. Ось у мене денце від чашки. Ми прикриваємо і одразу бачимо, як все всередині мутніє і утворюється така собі міні-хмарка. Взагалі, хмари влаштовані як? Знизу протягом дня нагрівається повітря, і оскільки воно легше, ніж холодне, воно починає підніматися вгору. Чим вище воно піднімається, тим холодніша температура там. Відповідно, краплі оцієї вологи, пари, вони конденсують, тобто перетворюються з газоподібної в рідкий вигляд, і утворюються наші хмаринки. Якщо ви дуже хотіли якось полежати на хмарках, чи думаєте, що по них можна ходити, то ні. Ви цілком могли бачити хмару, але ближче до землі, просто ми називаємо її туман. Це та сама конденсована вода, тільки ближче до поверхні. Я поклала згори лід для того, щоб показати цю різницю температур. В нас йде тепла вода, пара від неї піднімається вгору, зверху в нас є лід, холодніше середовище, і вода у вигляді водяної пари, яка піднімається, вона осідає на скельце вгорі, і дрібненькі краплинки потроху починають зливатися. Коли вони стануть достатньо великими, я покажу вам результат. Отже, ми з вами приблизно зрозуміли, як утворюється хмара. І поки мій лід не втік з поверхні кришки, я спробую намалювати вам це схематично для того, щоб ви зрозуміли трохи краще. Отже, ви можете дуже легко перевірити про цю різницю температур в себе в кімнаті. Тому що, якщо ви спробуєте повітря біля підлоги, воно буде холоднішим, особливо влітку. Тікає. Якщо ви підніметеся десь, вилізете на столика і піднімете руки вище, спробуєте повітря ближче до стелі, воно буде там тепліше. Отже, це тепле повітря з вологою у вигляді пари піднімається вгору. Пам'ятаєте, ми говорили, що хмари утворюються десь на висоті близько 2000 метрів. Так ось це повітря, коли доходить десь до цієї висоти, воно охолоджується настільки, що утворюються дрібненькі крапельки. Ці крапельки настільки малесенькі, і їх так багато, що з землі ми бачимо це як хмарку. Не обов'язково купчасту, як я намалювала. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, які вони. Але виглядає воно приблизно так. Якщо ж перепад температур в нас не на висоті 2000 метрів, а набагато ближче до поверхні землі, ви будете бачити туман. Буде достатньо волого, і ви будете ходити всі такі теж мокрі. Досить неприємна погода. Отже, так ми розібралися, як утворюються хмаринки. Але чому з цих хмар може йти дощ? Річ у тім, як я вже казала, температура тут значно менша, ніж на поверхні. Коли ці краплинки піднімаються достатньо високо і збираються в кубки, вони об'єднуються біля якогось певного ядра.
біля зародку крапель. Це можуть бути пилинки, можуть бути шматочки льоду, кристалики або чисточки диму. Коли ми знаходимо якесь це певне ядро, краплинки, які піднімаються вгору і конденсуються, починають утворюватись навколо цієї пилинки. Вони наростають, наростають, наростають до тих пір, поки не стають настільки важкими, що починають падати назад на землю. Саме тому ми бачимо дуже темні хмари перед дощем. Цих краплинок має бути фантастично багато для того, щоб ця крапля змогла назбирати в собі стільки вологи, щоб впасти у вигляді дощу. Якось так ми розібралися з дощем. Давайте повернемося до нашого досліду і подивимось. Наш лід вже підтанув, зробив маленьку калюшку у мене на столі, а на поверхні кришечки в нас, зараз я поверну, воно почне стікати, але я сподіваюся, ви встигнете побачити, з'явилася волога у вигляді дрібних крапельок. Ці крапельки, ось одна вже покотилася вниз. Вони збираються і потім будуть падати назад у вигляді дощу. В нас створилася маленька хмарка в банці. Давайте подумаємо, де ще ви могли бачити подібні реакції, навіть коли ви не експериментуєте для цього спеціально. Раджу вам поспостерігати за тим, як ваші батьки готують їсти. Особливо, коли вони варять якийсь супчик чи взагалі варять щось. Тому що в кастрюлі, якщо воно вариться під кришкою, так само вода википає і піднімається вгору у вигляді пари. Ця пара осідає на кришку кастрюлі, яка є металевою або скляною, в залежності від того, яка у вас кастрюля, і так само випадає в осад. І поспостерігайте, як ваші батьки, коли вони піднімають цю кришку, вони трішечки її нахиляють, і звідти скапує рідина. Ця рідина і є таким міні-дощиком в вашій кастрюлі. Добре, з дощем ми з вами розібралися. Тепер давайте розберемося з снігом та з градом. Почнемо, певно, з граду. Град – це просто кристалики льоду, які падають з неба. Ми з вами розібралися, що вода у вигляді пари піднімається вгору, конденсується, утворюється хмарка, і з хмарки випадає дощ. Що має статися таке, щоб ці крапельки затримались настільки довго, щоб замерзнути? Певно, нам потрібно, щоб вони піднялися достатньо високо, де більш низька температура. Крім того, вони повинні бути там достатньо довго, щоб намерзнути дійсно великими кристаликами, які ми потім можемо збирати після граду. Якщо ми будемо думати про це з точки зору науки, ми зрозуміємо, що та ж сама волога, яка піднімається і конденсується, доходить до висоти 8 або 10 тисяч метрів. Після цього вона там так само знаходить своє ядро. Це або пилинка, або шматочок якогось диму, або будь-яка речовина, за яку вона може зачепитися. Ці краплі досить сильно охолоджені. Вони вже в вигляді крапель, і там температура сягає до мінус 40 градусів за Цельсієм. Це дозволяє воді досить швидко замерзнути і почати опускатися вниз, де ще більше вологих охолоджених крапель. Але просто так ми не можемо підняти цю пару так високо, правда ж? Відповідно, має бути якийсь дійсно сильний повітряний потік, який дозволить їм піднятися на таку висоту. Саме тому град досить часто буває після теплого, спекотного дня, коли багато вологого повітря піднімається вгору на великій швидкості. Воно може піднятися тоді на вищі висоти, досягнути тих самих омріяних від 8 до 10 тисяч метрів. Вони замерзають в кристалики льоду. Але ці кристалики все одно недостатньо великі для того, щоб, досягнувши землі, утворити гарний град. Вони мають прикріпити до себе більше переохолоджених крапель, наростити їх на себе, і тоді ми побачимо те, що збираємо потім після граду в себе в дворі. Ці краплинки, падаючи вниз на землю з такої значної висоти, вдаряються до інших крапель, прикріплюють їх до себе і з шаленою швидкістю падають вниз. Добре, здається, з градом ми розібралися. Як же бути зі снігом? З одного боку, це ті ж самі кристали льоду, але зовсім іншої форми. Ми не бачимо сніжинки у вигляді льодових брил, правда ж? Чому ми бачимо таке різноманіття краси і чому вони такі маленькі, мініатюрні і абсолютно неповторні? Річ у тім, що супердрібненькі
кристалики, які утворюються на значних теж висотах. І, як завжди, вони теж утворюються навколо якогось певного ядра. Вони прикріплюють до себе не інші краплинки переохолоджені, а починають опускатися вниз маленькими кристаликами. В процесі того, як вони опускаються, в повітрі вони конденсують на себе оцю вологу у вигляді пари. Ця волога конденсується на поверхні нашого ядра у вигляді ідеальних кристалів, утворюючи якийсь певний візерунок сніжинки. Кожна сніжинка, як ви знаєте, є неповторною. Вчений, який почав першим досліджувати сніг і зробив вже більше 50 тисяч фотографій, досі не знайшов однієї і тієї ж самої. Так ми розібралися із снігом. Ми можемо знайти сніг в себе вдома також, не тільки лід. Тому що пару і міні-хмару з дощем ми вже зробили. Лід, тобто град, можемо отримати за допомогою звичайної форми для льоду. Як же бути зі снігом? Якщо ви помічали в ваших морозильних камерах, якщо ви довго і давно їх не розморожували, на стінках з часом з'являється такий осад вологий в вигляді сніжинок. Річ в тім, що утворюються вони за тим самим принципом. Коли ви відкриваєте дверцяту для того, щоб перевірити чи дістати щось, вологе повітря з вашої кімнати, тепле вологе повітря, починає заходити в морозильну камеру. І оскільки воно має стикнутися з якимось холодним предметом, правильно, і утворити якесь певне ядро, воно стикається з стінкою морозильної камери, при цьому утворюючи дрібні кристалики. Ці кристалики з часом стають дуже схожі на сніг, тому що фактично утворюються вони за тим самим принципом. Тому раджу вам піти і зловити трохи снігу в ваших морозилках в цей, можливо, спекотній, а можливо, і не дуже день. Сподіваюся, цей урок був для вас цікавим і корисним. І ви зможете відтворити його в домашніх умовах. Дякую за увагу і побачимось наступного разу.